Сергій, скажіть, як воно, бізнес ви будували стільки років, він вийшов на такий рівень. Після його продажу, що ви відчували? Це більше схоже на перемогу чи на якесь розлучення? Це така важка, така внутрішня боротьба. Да? З однієї сторони, розумієш, скільки ти міг би ще, з іншої сторони, ти розумієш, чому просто і з точки зору взагалі покупця. Там про це наш один із кофаундерів Дмитро казав, тому що в якийсь момент ми все рівно розуміли, навіть там до повномасштабного, все рівно, коли ми хотіли там запускатися ще там в країнах, наприклад, запустити там самокати, запустити додатково там різні доставки цікаві і так далі. Але все рівно кінцева ціль наша була чи IPO, чи екзит.